З метою збереження природи та навколишнього середовища у Виноградові встановили контейнер для збору пластмасових кришечок «Еко-серце». Все почалося з того моменту, коли я разом з своєю колегою Олександрою побачив в інтернеті акцію по збору кришечок. Тоді я запропонував своїй колезі Олександрі створити подібну ініціативу у нашому місті. Доєдналося дуже багато людей. Перше місце, де ми вирішили встановити контейнер по збору пластику, це був наш заклад, в якому ми навчаємося, ВПУ номер 34. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Виноградівської міської ради, розглянувши заяву громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» за ініціативи студентів Яна Корпуша та Олександри Вірах. І за підтримки місцевого депутата, волонтера та підприємця Михайла Михайловича Романа ми змогли втілити нашу ідею у життя. На саму ідею ми витратили десь около місяця або двох місяців часу. Мета проєкту – збереження навколишнього середовища та допомога нашим захисникам. За вилучені кошти із перероблених кришечок закуповуватимуть протези для військовослужбовців. Самі кришечки ми будемо передавати координатору у місто Львів, де вже звідти від нього вони будуть передаватися на фабрику по переробці даного пластику. Місцевим жителям проєкт сподобався. Кажуть, тепер матимуть можливість долучатися до благодійності та берегти екологію. Робити дві добрі справи водночас. Це корисно для природи і заради наших ЗСУ Збройних сил. Їм допомагає для протезів, для різного призначення. Незалежно від віку та статі, до акції може долучитися кожен бажаючий. Варто тільки принести пластмасову кришечку до контейнера. Тим самим ви не тільки зберігаєте природу, а й наближаєте нашу спільну перемогу.